11 квітня, в четвер п'ятої седмиці Великого посту, митрополит Вінницький і Барський Симеон звершив літургію раніше освячених дарів у храмі Різдва Пресвятої Богородиці села Володіївці Чернівецького району. Благословенне царство Отця і Сина, і Святого Духа, нині і повсякчас, і на віки віків. Мирі Господу помолимо. Господи, помилуй. За мир з неба і спасіння душ наших, Господу помолимо. Господи, помилуй. За мир усього світу, за добрий стан святих хворих церкви, за з'єднання всіх, Господу помолимо. Господи, після богослужіння митрополит Симеон звернувся до присутніх з проповіддю про важливість покаяння та очищення своїх душ від гріха.